І юнацької ліги УЄФА. Наш матч зрештою розпочався. Для вас його коментують Віталій Кравченко та Вадим Скічко. І бачимо, що Депортіво, який грає у таких акцентованих білосиніх кольорах, сьогодні команди це такі теж у своїй домашній формі сьогодні виступають. Поки що іспанці тримають м'яч, переходять поступово на половину поля суперника і намагаються робити акцент саме на цю бровку, де в зимному коментарі для Мегого зазначив, що немає команд, які неможливо обіграти. Справді обставини, і можна згадувати не лише публіку, не лише, що один матч плей-офф відбувається на Барсія. Якщо він гратиме з ним поруч персонально, це навряд під час гри, тому що Барсія таки лівий центральний захисник, яка хороша передача зараз проходить на Давида Мелью. Мелья на лівій бровці прискорює. Нами U19 – це колективи з великим досвідом у юнацькій лізі УЄФА. Тоді ж як Депортіво грає свій перший сезон. Зараз відповідь киян. Дуже активно рветься вперед Ілля Скрипник. Не віддає нікому. Не розігрували, роблять це знову. Діало вмикає швидкість, тисне на оборонців Депортіво. Пара центральних захисників у Депора основна. Це Дані Барсія та Хуан Родрігес. Вони вибив м'яч за лінію поля, а рефері Антоніо Нобре, здається, обрав такий стиль арбітражу, коли ні в жодному разі, ні в якому разі він не свистітиме, якщо тільки це не буде вкиданням, радше через передачу. Дуже технічний, власне, і сповідують такий футбол. Іспанці з контролем м'яча, це зрозуміло. Не обов'язково мати назву Барсою. Допомагав, треба сказати, четвертий номер Депора. Може, це і не пенальті, але певним чином він впливав на Діало. Напевно, в 9 випадках з 10 тут у суперника були проблеми з ковідом, і вони мали час на те, аби пристосуватися і підготуватися саме до цього матчу, саме до поєдинку з Динамо. Тим паче, що, як вже говорилося, багато вони перебувають і так у формі, у накаті вони. Так, а у Динамо Київ U19 команди Ігора Костюка – це перший матч у календарному році, 2022-му. Дуже велика перерва. Це притаманно загалом українському футболу. Себе гру і пробиває Єрема Ернандес. Казав Костюк, що був сніг, погодні умови в Туреччині були не найкращими. Але і стосовно їхніх зборів, то один поєдинок товариський скасувався через те, що був коронавірус у суперника. І як бачимо, ковід так само у Динамо, ковід повсюди, на жаль, зараз. Власно зіграв, його заслуга величезна у цьому забитому м'ячеві. Основний захисник Динамо U19 Максим Дячук зіграв на ближній стійці якісно, нехай навіть влучив у стійку. Атака Динамо дуже небезпечно поповіз. У юнацькій лізі УЄФА нинішнього сезону швидкісні дані, напевно, найкращі у Попова та Діало. І якщо Депортіво хоче взяти м'яч під власний контроль, то киянам слід шукати своїх 30-го та 7-го номерів. Зараз м'яч у центрі поля, у Нор'єги, то й далі на Ноеля Лопеса, ще передача праворуч. Тоді із іменем для Іспанії, це колишній чемпіон, небагато команд можуть похвалитися таким статусом. Зараз небезпечний фол, і навіть Антоніо Нобре на нього реагує. І не просто знову можна згадувати той шалений камбек, який був у старшого Депортіво у матчах із Міланом. Можливо, масштаб дещо не той, але все одно для цих юнаків це велике досягнення. Пас на Діало, той вистрибує. Немає довгенько вже відносно того, як було на старті матчу, забитих голів від обох колективів. Можливо, дещо пізніше вони прокинуться в цьому сенсі. Але зараз у тебе повна розконцентрація буде в обороні. Тому зараз справді необхідно було заспокоїтися. І видно, що обидві команди вже нерви повністю опанували, як на мене. М'яч в центрі поля у господарів. Нахера. І ще далі віддає ліворуч на Фігероа. Ось швидше. Але є надія у киян, вони дуже вміло реалізовують свої нагоди, тому що в середньому 2,34 футболісти Депортіво, звичайно, бігтимуть вперед і матимуть свої нагоди. Динамо не має сенсу грати від оборони, тому результативний футбол гарантований. На Ріасорі втрачає м'яч у центрі поля. Динамо Київ одразу йде. 7 пропущених голів. Зараз знову господарі розігрують м'яч. Доволі високо чимала когорта футболістів команди Мануеля Пабло Гарсії знаходиться. Переведені ліворуч. Мауро Фігероа поки що на власній половині поля і на половині поля суперника дуже впевнено діють. Знаєш, про що подумалося? Що Ріасор – це страшенно нещасливий стадіон для українських ворот. Вони цього сезону, напевно, і не відчували нічого подібного. Поки що Депортіво грає в меншості через те, що відійшов на якусь мить за межі поля Рубен Лопес. На жаль, тому що Динамо Київ U19 – це команда, яка входить у топ-5 юнацької ліги УЄФА за кількістю ударів загалом. Тобто вміють вони це створювати. Попов жорстко проти нього грає. Мому потрібно знайти момент упевненості після такого пропущеного м'яча.
Близніченко, проти нього було одразу двоє суперників, і через передачу, через короткий пас Депортіво виходить із оборони. Так, хоча Депортіво грав по цій такій самій схемі, по сітці, і у попередніх своїх зустрічах ще під час осінньої частини юнацької ліги УЄФА, але позначається те, що у команди немає досвіду виступу на такій. Немає Ернандес, м'яч у нього забрали, вибивають вперед, під забігання Діало, тут все зрозуміло, поруч із ним є Попов. Діало протистоїть одразу кільком суперникам, сенегалець, але передача кому? Чужому Нор'єга. Так, він теж у біло-синій формі, але у смугастій, Динамо в такій не грає. Порушення правил у центрі полі. Це однозначно жовта, 100% не обов'язковий фол. Що і у матчі проти Погані, і у поєдинку проти Макабі, у них було менше попереджень, ніж у суперників. У них не було ще жодної червоної картки саме в домашніх поєдинках. Бачимо заміну, тому що він втратив важливого футболіста в центрі поля, свого основного хавбека. Зараз Нор'єга, але якщо передачі на Нор'єгу усі йтимуть, то може і заміни не потрібно. Нор'єга, ліворуч передача, Ноель Лопес. Лопес тікав зараз від Максима. З кількома суперниками м'яч залишався у Депортіво. Царенко вперед. І ось тут дуже важливо Близніченко або Діало зачепитися за цей нічийний м'яч, коли відбиваються після стандарту. Тільки сміливо вдаватиметься Ігор Костюк до замін, коли вони будуть теж. Перехоплення небезпечне від Депортіво. Ціла група з чотирьох футболістів намагалася вийти вперед. І навіть, ба більше, вони зараз вкидає вперед. Можна спробувати швидко розвинути атаку, поки всі гравці не повернулися на власну половину поля. Для Мегді, якщо не помиляюся, це взагалі буде перший вихід на поле за Динамо в цій юнацькій лізі УЄФА. Але після атаки продовжимо трошки детальніше. Тут Мендес подає до штрафного майданчика. Вільний абсолютно суперник, але удар перекривається. Потрібно такі міні-пожежі гасити дуже швидко. Потрібно діставати вогнегасник. І прямо все мер... Мендеса до пори до часу, але браво Василь Танчак, зіграв добре, встиг повернутися до оборони. Мехдіїн, технічний гравець Мехдій, але відпускає м'яч від себе задалеко. Поки якось таки. Потрібно берегти його, як зіницю ока, і дуже-дуже швидко спробувати вийти оперативно на половину поля Браїса Суареса. Там у Депортіво таки готується вийти на поле Мартін Очоа. Його вихід на поле трошки відклали, але він при наступній паузі... У трьох матчах «Динамо» у минулому календарному році він забив 4 м'ячі. Тож нехай 2 місяці паузи вимушеної є у «Динамо Київ», але Яцик пам'ятає, як це відзначатися. Ернандеса змінює Мануель Пабло Гарсія і випускає вже кілька разів згаданого тобою, Віталію, Очо. М'ячем Гуера. Гуера у штрафному. Гуера пробиває. Намагався, можливо, десь реабілітуватися за свою таку невелику, але все ж таки помилку у пасивності боротьби проти Яцика, тому що у Яцика було чимало часу пустити 40% знижки на Мегого гірше, ніж пропустити м'яч. Шукайте їх у своєму профілі під час підключення переплати та пам'ятайте, що надовше підключаєте, то більше заощаджуєте. Цінність, є дальні удари. Депортіво втомлюється потихеньку, взяв на себе усю відповідальність Антон Царенко, але м'яч втратив. Лакоронці намагається їх перекрити простір для 30-го номера київського «Динамо». У Тейхо був дуже успішний поєдинок попередній на Ріасорі в юнацькій лізі УЄФА, коли він відзначився голом і асистом у грі із Макабі. Перед Депортіво Віктор Гуерра, пас неточний. Останні хвилини, зараз ціна помилки шалено зростає в ціні. І це мають усвідомлювати як іспанські футболісти, так і українські. Господарі перетинають центральну лінію поля. Вільний правий фланг, де розкошує Віктор Гуерра. Його пас п'ятою в центр на Нор'єгу. А ось Нор'єга невідомо куди цю передачу віддає. Взагалі загадковий.